Це кабінет української мови та літератури у вечірній школі. До написання переказу залишається півгодини. Більшість випускників уже за партами. Тернополянин Андрій Печенюк – найстарший з учнів. Йому 48. Розповідає, шкільний атестат мав отримати ще у 1987-му. Тоді було таке, тій часу освіта не була потрібна, але на даний момент вона часи вертаються, що освіта потрібна, навіть чи за кордон, чи тут. Без освіти зараз нікуди. І тому зараз дуже серйозне, судячи своїх висновків, дуже серйозне своїм дітям, роблю, їм показую своїм прикладом, що не потрібно, треба все завершувати, закінчувати. Василь Бурось на державну підсумкову атестацію приїхав з передової. Служити пішов у 2016-му. Каже, через хворобу не отримав атестат про середню освіту. Це ще було у 2009-му, я попав у больницю і не здав екзаменів тоді. І так прийшов час, потім пішов служити, тепер хочу поступати на військового, а мені треба атестату. Директор школи Мирослава Грицев розповідає, серед учнів, які прийшли на державну підсумкову атестацію, шестеро переселенців з окупованих територій. Є, зокрема, одна дівчинка, яка проживає в Донецьку, але вона здобувала за 9 клас освіту, вона в Дніпропетровську, а в цьому році вона вибрала нашу школу, вона на заочно-дистанційній формі навчання навчається, вона в період сесії прибувала, хоч з труднощами її була, але вона приїхала сюди і складала контрольні, деякі контрольні висилала по інтернету. І вона успішно закінчує, бо вона хоче отримати атестат України. 17-річна Єлизавета Драган каже, поки що українською володіє недостатньо, але хоче отримати атестат. У Донецьку немає української освіти. Я хочу вивчити українську мову, щоб отримати вищу освіту в українському вищому навчальному закладі. О 9:00 педагог-екзаменатор Ольга Віваль оголошує тему та зачитує текст атестаційного твору. Випускники приступають до написання переказу. На це їм виділили 90 хвилин. Результат повідомлять до 3 червня. У цей день учні складатимуть державну підсумкову атестацію з історії України та математики, повідомила директор закладу Мирослава Грицев. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.